Що зірвалась у царі.
злодій свій сад, що був застався. І знову сиділа матір не вправся. Це послідня жива дитина перед тобою, так мати хоче замінити її смерть тобою. Я царського слова ні на гус мені повіліваю ні мать, а сина убіть. Змилосердись, цар, верни мої чари. Нащо його вбили? Воно ж іще младо. О, іроди без закону, мучителю стопекельний, я бути в дітях вину обрітаю, що мечами він сестрів наших підриває. Полна, баба, полна шуметь, а бубі там нечого жалеть. Ступай, баба, ступай, здесь мене разом не дичи. Не плач, Рахиле, глянь. Жить, сблизиться, наверное, кончина. Однако ж я и сам со смертью сражаться буду. Вои верные мои, станьте у порога, и до смерти убежит, звите на подмогу. Oh!
Ніжі кожне жито пшениці не взяв у пашниці. Полі ядро, а в домі добро. Христос народився!